8 березня 1943 року радянські воїни разом з бійцями 1-го окремого чехословацького батальйону вступили у запеклий бій з фашистськими загарбниками за маленьке українське село Соколове. Він увійшов в історію як символ бойового братерства. І тепер щороку сюди, у Соколове, приїздять поважні іноземні гості із Чехії і Словакії. Для Чехословакії це було дуже важливе событие. Ми завжди будемо помнить, тому що це нам допомогло в встановленні свободної демократичної Чехословакії. Чому ми приїжджаємо? Тут сражались наші солдати за нашу свободу. В знак поваги і пошани до обелісків і братських могил несуть квіти. Ніхто не забутий, ніщо не забуто. На місці, де уроки війни стояла церква, що слугувала прихистком для бійців чехословацького батальйону, встановлений хрест. Продовжується пошукова робота. На цьому місці, благодаря Зміївському району і благодаря Бідуліну Олегу, тут производились розкопки, знайшли гудзики і так далі, все, що принадлежало тим ребятам, які тут захищали. Тому крест – це тільки начало для того, щоб всі були відомі про те, що відбувалося тут. І молоде покоління, яке не знає цього, і яке тут бігало і пасло коз, тепер буде знати про те, що це святе місце не для одної країни, а як мінімум для трьох. У заході взяли участь представники обласної ради, керівники Зміївської громади, місцеві жителі, учасники клубу «Самохід» і представники козацьких організацій Слобожанщини. Цьогоріч через карантинні обмеження захід не був таким багатолюдним, як минулі роки, але традиції зустрічатися тут, у Соколове, дотрималися. Згадали всіх полеглих і схилили голови у скорботі і шані. Це традиція, яку ми многие годы, но мы не просто ее поддерживаем, мы с ней живем. Я очень рада, что сегодня здесь стоят представители разных стран, потому что есть вещи, которые стирают границы. Глубокая память и уважение к тем, кто пал, защищая родную землю. Вечная память нашим героям. А главное – сохранить эту память в своих сердцах. Для чехів і словаків Соколове – це щось рідне і близьке. За це українське село віддали життя сотні їх співвітчизників. І вони вдячні за пам'ять, яка жива, не дивлячись на те, що вже минуло 78 років. Маємо рада чтити їх пам'ять далі. Я вам дуже благодарен, що заботитесь о памятниках, как ваших героев, так и наших героев. Это Соколово не единственный памятник на территории Украины. Но пока все, которые я видел, в хорошем состоянии. И мы тоже так стим память ваших героев, которые погибли на территории Чехии и Словакии. Но я могу за Словакию говорить, но насколько помню, в Чехии то же самое. Помним и чтим. Декілька років чехи і українці виношують ідею створення нового меморіального комплексу у Соколове. Наразі проєкт готується до обговорення з громадою села. Було прийнято таке рішення і обговорити спільні проєкти по поводу реконструкції нашого і парку, і меморіального комплексу в цілому. Зараз ми це все обговорюємо, ще раз винесемо на обговорення Соколовської громади, згодуємо всі моменти і, в принципі, потихоньку рухаємося вперед по той карті, яку ми собі наметили. Тобто ті обов'язки, які необхідні були від Зміївської громади, в частності від Соколовського сільського совєту, в минулому році ми виконали, це приватизація землі, передача комунальної власності під пам'ятником. Тому ми готові до наступного шагу. Зараз хочемо обсудить проект, конечно, уже после реконструкции, как это все будет выглядеть. Поэтому соберем до конца месяца общественное слушание, предложим, чехи предложат свое видение, мы свое видение отработаем. И потом уже дальше, уже оно уйдет на уровень Киева, чешская сторона будет это все согласовывать с Институтом национальной памяти. Ну, хотелось бы согласовать именно реконструкцию мемориала в целом так, чтобы в первую очередь дала согласие на это громадство. Якщо усе вдасться, то новий меморіальний комплекс і оновлений сквер відкриють до 80-ї річниці бою у Соколове. Фінансову частину витрат також готова на себе взяти чеська сторона.